Напередодні випуску високопосадовців Держаудитслужби викрито на хабарництві. За період АТО 404 людини вважаються зниклими безвісти. Судмедекспертиза країни виявилась не готовою до великої кількості ідентифікації тіл. Різкої інфляції експерти не прогнозують. Підвищення цін на ринках пов'язують із сезонністю. На часі телевізійні новини Вінниччини. Вітаю вас. 19 жовтня завершено проведення спецоперації щодо викриття корупційних проявів в органах Держаудитслужби України. Прокуратурою Вінницької області спільно з правоохоронцями викрито та затримано осіб, які обіймають керівні посади в Держаудитслужбі України та структурному підрозділі цієї служби у Вінницькій області. Зокрема, зафіксовано факт передачі 10 тисяч гривень неправомірної вигоди одним із керівників Північного офісу Держаудитслужби у Вінницькій області та одержання цієї суми керівником управління внутрішнього аудиту Держаудитслужби України за лояльне ставлення під час перевірки регіонального підрозділу та нереагування на виявлені недоліки. Крім того, зафіксовано системні факти прийняття пропозицій та одержання неправомірної вигоди начальником одного з відділів Північного офісу Держаудитслужби у Вінницькій області вже за лояльне проведення перевірок у низці бюджетних установ регіону. Були затримані дві посадові особи Держаудитслужби, які займають відповідальне становище під час отримання неправомірної вигоди в сумі 10 тисяч гривень. Особи затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм загрожує покарання від 5 до 10 років позбавлення волі з кваліфікацією за частиною 3 статті 368 і 369 Кримінального кодексу України. За період АТО на сході країни звільнено з полону 3140 осіб, ще 152 у заручниках. 404 людини вважаються зниклими безвісти. Серед них двоє вінничан. Четверо наших земляків у полоні. Як сьогодні проходить процедура ідентифікації тіл та що стримує її просування, дізнавалась Тетяна Матякубова. Військові, Служба безпеки та судмедексперти спільно проводять роботу із повернення як полонених, так і тіл загиблих. Але й досі залишаються білі плями, а родини чекають на відповіді, від яких залежить надто багато. Відтак права на помилку немає. У нас захоронюється на цьому кладовищі як невпізнані загиблі, так ті, що були ідентифіковані. Інколи навіть при ідентифікації сім'ї приймають рішення залишити серед загиблих побратимів. Так, да, дійсно, він під номерами. Невідомий захисник України, і йому надано номер, який надається комунальним підприємствам на ритуальні послуги. І попередньо до цього номера прив'язаний номер тіла, який зареєстрований в бюро судово-медичної експертизи. Для інформації, спочатку ОТО, там взагалі було поховано 295 невідомих, на даний час залишається 117. Але майже половина з цих невідомих, вони проведена ідентифікація, але родини не приймають ці результати експертизи. Судмедексперти просто не були готові ані організаційно, ані фінансово до такої кількості тіл на ідентифікацію. Вони і сьогодні вважають систему недосконалою. Можна влити гроші, засоби, все це десь на складах, десь на якихось рахунках, якщо воно не буде працювати. Тобто треба створювати такі структури, які будуть перш за все працювати на наш народ, на наших людей, на наші конкретні потреби. До роботи долучилися навіть науковці медичного вишу. І змусило їх це зробити не профільне міністерство, а материнські очі. Приходить в кабінет жінка похилого віку з клітчатою китайською сумкою, в якій знаходиться чорний пакет. Дивиться на мене такими очами, там вже сльоз нема. І каже, що я хочу знати, де з цих двох залишків тіло мого сина, бо я хочу його поховати. У Службі безпеки запевняють, єдине, що стримує виконання першого пункту мінських домовленостей – небажання нашої сторони відпускати небезпечних злочинців. Особи, в поверненні яких зацікавлені представники тієї сторони, які перебувають під слідством наших правоохоронних органів, однак вони засуджені або підозрюються у вчиненні злочинів, які не мають відношення до проведення антитерористичної операції. Активно підтримують
підтримує дану роботу Червоний Хрест, причому він працює з сім'ями по обидва боки контактної лінії і надає психолого-соціальну та юридичну допомогу. У Вінницькому національному медичному університеті усі структури, що переймаються даною проблематикою, провели практичну конференцію. Головним спікерам вручили перший том книги пам'яті, в яку занесені імена загиблих. Другий обіцяють видати 6 грудня і сподіваються, вона не поповниться новими іменами. Тетяна Матякубова, Олександр Базюк, ТНВ. 29 жовтня відбудуться перші місцеві вибори до об'єднаних територіальних громад. Відтак, на Вінниччині відкриється 29 дільничних виборчих комісій, що об'єднані у 5 територіальних. Для їхніх працівників проводять тренінги з роз'яснення основ виборчого законодавства України. Зокрема, розглядають чимало практичних моментів, що трапляються в день голосування. Надають експерти корисні поради і для самих виборців. Є вимога чітка закону, які документи є підстави для отримання виборчих бюлетенів. Це тільки паспорт громадянина України або тимчасове посвідчення громадянина України. Всі інші документи в даному випадку під час проведення місцевих виборів не можуть бути підставою для отримання бюлетенів. Продовжимо випуск. Верховна Рада 3 жовтня ухвалила закон про пенсійну реформу, яка передбачає перерахунок виплат 9 мільйонам українців. Щоправда, таке довгоочікуване підвищення може спровокувати і ріст цін. Наскільки здорожчав споживчий кошик вінничан, дізнавалась моя колега Вікторія Сандуляк. Карпика купив по 40 гривень, 2 штучки. Вінничанин Василь Степанович має 40 років стажу. Каже, пенсію йому підняли на 700 гривень. На ринок прийшов по рибу, бо ж м'яса і досі дозволити собі не може. Риби все одно хочеться, м'ясо ж дороге. Зайдіть подивіться, по чому м'ясо. Стоїть вище м'ясо, риба дешевше. Рибу й справді восени купувати найвигідніше. Причина цьому – масовий вилов. Ми продаємо для пенсіонерів, для інвалідів, для студентів дешеву рибу. У нас ціни нормальні – 35-38-40 гривень. У м'ясомолочному павільйоні покупців, як то кажуть, не густо. Своя арифметика як на телятину, так і на свинину. Ошийочок, ось до антрикотів – 120 рублів, задня часть – 140, буває, а так 135, печінка – 100, що вам ще, грудінка – 70 з ребром, лівер – 45. Ціни підняли за що закупки. А так то закупка впаде, ціни впадуть теж. Сало прежня ціна 100 гривень і 60. М'ясо 100. Теж не піднялася ціна. А кому підняти? У нас в павільйоні пусто. Прийшли, пішли, поздоровались, сказали спасіба, що вас побачили. Ушли. Серед таких покупців і пенсіонерка Джузепа Карлівна. З м'ясомолочного жінка виходить без покупок. Ой, м'ясо я не купляю, бо я не маю за що його. Косточки там беруть і все. Сир та сметана додали в сумі 10 гривень. Молоко здорожчало на 3 гривні. На цінову політику вплинула сезонність. Ціна на сир. На домашній сир від 60 до 40 гривень, залежно від якості. Слівка від 80 до 70 за кілограм і зберена домашня сметана 50 гривень за кілограм. Візде, що ціни ростуть, ну а що зробиш? Приходиться якось виживати. Відживають своє і овочі. Де-не-де можна знайти помідори по 12-15 гривень, огірки – за 25, редиску – за 6, а ось за кілограм баклажан просять 15, перець – у межах 30 гривень, капуста подешевшала на 4 гривні. Капуста – 3, буряк – 6, морпочка – теж 6 гривень, пішечка – 7,50, кропчик – 25, брокколі – 15-12 гривень. Капусту беру зараз більше на засолочку. Ціни на екзотичні фрукти, запевняють продавці, залишаються стабільними. Осінні яблука нині вартують від 10 до 14 гривень за кілограм. 5 гривень у ціні додав хіба виноград. Кишмиш турецький – 30 гривень кілограм. Є наш український, одеський, Молдова виноград – 20 гривень кілограм. Зазвичай підвищення мінімальної зарплатні та пенсії експерти називають основними факторами підняття цін на продукти. Та оскільки цього разу уряд гроші на осучаснення виплат планує отримати за рахунок перевиконання бюджету пенсійного фонду, різкої інфляції експерти не прогнозують. Відтак, незначне підвищення на ринках пов'язують із сезонністю. Вікторія Сандуляк, Вадим Наумчак, телевізійні новини Вінниччини. І далі у випуску. У селі Зарванці Вінницького району представили бібліотеку на колесах «Книжкобус».
У Вінниці на Майдані Небесної Сотні київські скульптори пропонують встановити вишню пам'яті. Новий рекорд України встановлено під час флешмобу «Вінниця – це я». Молодь утворила живий герб міста над Бугом. В Україні триває процес реформування засобів масової інформації. Закон про друковані видання, який Верховна Рада прийняла 2015-го, передбачає роздержавлення державних та комунальних газет. Також основними положеннями змін є підтримка реформованих видань. На Вінниччині з 33 друкованих засобів масової інформації процес роздержавлення пройшли 16. Часописи, які до 1 січня 2019-го не переформатовуватимуться, будуть ліквідовані. Наразі в області фахівці спільно з газетярами напрацювали кілька пропозицій до офіційного Києва, які пропонують врахувати під час внесення змін до Закону України про реформування державних та комунальних засобів масової інформації. У нас є прекрасний журнал «Вінницький край», який сьогодні стоїть теж на роздоріжжі, він комунальне видання, але не висвітлює діяльність органів влади. Тому сьогодні ми теж будемо вносити свою пропозицію, щоб, можливо, журнали мистецько-літературного спрямування могли бути засновані органами влади. Найактивніші представники вищих навчальних закладів області зібралися на форум студентського самоврядування. Обговорили актуальні питання, вирішили нагальні проблеми молоді та долучились до розробки нового положення про студпарламент Вінниччини. Ясмін Бакута навчається на третьому курсі Вінницького кооперативного інституту. Вже півтора року очолює студентську раду свого вишу. Представляє інтереси однолітків. Найбільше любить організовувати культурно-просвітницькі заходи. На форум прийшла, аби перейняти досвід колег, управлінські та організаторські навики. Кожної осені на початку року ми проводимо благодійний ярмарок. Звідки кошти виручені з цього ярмарку йдуть на воїнів АТО. Ми хочемо долучитися до студпарламенту, тому що це цікаво. В ньому збирається вся молодь, і ми можемо спілкуватися, і це як спосіб комунікації між студентами. Під час форуму для кращого знайомства та більш дружньої атмосфери молоді запропонували гру «Криголам». Гра «Криголам» вона поширена по всьому світі, її використовують в різних міжнародних компаніях для того, щоб є якийсь певний колектив і щоб він між собою міг легко спілкуватися і не було якоїсь напруженої такої атмосфери. По закінченні учасникам запропонували обрати найдостойніших представників вишів та утворити з них студпарламент Вінниччини. Ми хочемо насправді активізувати зробити так званий апгрейд студентського парламенту Вінниччини, тому що це дуже дієвий механізм насправді такого діалогового майданчику між студентами, між владами, між владою, щоб чути потреби студентів. Студентський парламент Вінниччини не ставить обмежень щодо кількості представників. На креативних та ініціативних тут чекають завжди. Потенційних лідерів обирають самі ж студенти. Дар'я Красовська, Вадим Демець, телевізійні новини Вінниччини. Вперше не лише на Вінниччині, а й в Україні. У селі Зарванці Вінницького району представили бібліотеку на колесах. Мінібус із пасажирського переобладнали на навчальний. Укомплектували стележами, партами та художньою літературою. Провели також інтернет для реєстрації читачів. Книжкобус курсуватиме областю щодня без вихідних, зупинятиметься у тих селах, де немає читалень. Ідея цього проекту зародилася кілька років тому. Належить вона родині Мазурів. Тоді на її реалізацію бракувало фінансів. Після децентралізації для проекту, аналогів якому в Україні немає, кошти таки знайшлися. Ми дивилися в інтернеті, є аналоги в Росії, є в Білорусі аналоги. Десь ми дивилися, щось звідки брали, щось своє. Навіть елементарно зробити ці стележі було проблемно, тому що меблеві стележі в автобусну машину не поставиш. Тому шукали варіанти вже і на військовому заводі. Бібліобус оснащений усім необхідним для читача. Навіть взимку там буде не холодно. Працюємо над тим, щоб придбати генератор, щоб у нас було своє опалення тут, освітлення. Мобільна книгарня – перш за все для дітей та підлітків. Книжкобус нараховує близько 400 екземплярів. Тут стаціонарна дитяча література, любі виставки ми можемо проводити тут, озвучувати презентації. Це доросла така література, тут і ксерокопіювання. Роботи на колесах бібліотекар Марія не боїться. Саме вона допомагатиме юним і допитливим знайти цікаву книгу. Це для мене такий новий досвід.
досвід моєї роботи. Я працюю в відділі комплектування, тобто я працюю з книгами. А тут в мене буде нова можливість поспілкуватися з людьми. Майже рік працювала над створенням цього проекту і три втілювали мрію у життя. Нині бібліобус готовий зробити свій перший маршрут. Не встигли дверцята мобільної бібліотечки відчинитися, як діти, наче в ту рукавичку, побігли на оглядини. Емоції зашкалюють. У моєму районі немає бібліотеки, але якщо я хочу читати казки, то я їх не можу взяти. З такою бібліотекою на колесах я можу читати казки. Шокірує. Хочу подивитися, що там. Я від цієї бібліотеки хочу дуже багато вражень. Бібліотека на колесах курсуватиме поки що за наступним маршрутом. Окрім Зарванці, завітає до Якушинецької громади та селища Березино. Також об'їде села Майдан, Слобода Ташковецька, Ксаверівка та Лисогора. Юлія Вознюк, Олександр Грошев, телевізійні новини Вінниччини. На четверту річницю Революції Гідності київські скульптори планують встановити у Вінниці пам'ятник героям Майдану. Сьогодні презентували проект скульптурної композиції під назвою «Дерево свободи». Як виглядатиме пам'ятник, знають наші кореспонденти. Пам'ятник загиблим героям Небесної Сотні планують створити у вигляді вишні. Над створенням композиції на благодійних засадах працює київський скульптор Борис Данилюк. Здавна він був символом світового дерева, дерева життя, символом сонця. І це, в принципі, символ дівчини, матері. Ці квіточки, вона народжує нових воїнів світла, які будуть охороняти її територію і захищати цінності українського народу. А квіточки на штирях, які впали, це душі загиблих людей. На кожній квіті п'ятиметрової бронзової вишні викарбують ім'я та семи загиблих майданівців. Основа пам'ятника матиме вигляд контурів України. Проект обговорювали з родинами загиблих вінничан-героїв Небесної Сотні. Вони ідею підтримують. Щоб могли школярі, учні, шкіл, студенти просто підійти і от знали точно, що це пам'ятник героям Небесної Сотні. Відкрити незвичайну композицію планують у лютому наступного року. Символічним, вважають автори ідеї, є її встановлення на Майдані Небесної Сотні. Шевченка пропонують перенести в інше місце. Та чи розквітне бронзова вишня на Майдані у Вінниці, залежить і від думки громадськості та рішення міської ради. Ми просимо виділити місце та дозволити встановити монумент Героїв Небесної Сотні в вашому місті на площі Героїв Небесної Сотні. Ліна Бабій, Вадим Наумчак, телевізійні новини Вінниччини. «Я люблю тебе, Вінниця» – в один голос і без репетицій прокричало більше 2000 молодих людей у вишиванках, аби зафіксувати новий рекорд України у відтворенні живого герба Вінниці. Побачити найбільший символ міста вдалося нашій знімальній групі. Подробиці у сюжеті. «Я люблю Вінницю» одночасно прокричали 2009 учасників із 35 навчальних закладів міста. Чи вдалося вінничанам встановити новий рекорд у вигляді герба Вінниці – дивіться далі. Патріоти – це люди, які від душі віддають все своїй країні, своєму місту, навіть своєму маленькому селу, районі чи області. Ми повинні розуміти, що ми народились в Україні, і ми повинні нею пишатися, її удосконалювати і робити, віддавати всі свої сили, всі свої емоції і бути кращими. Вишиванки, кульки та стрічки принесли із собою більше 2000 вінницьких студентів, аби долучитися до унікального явища – створення найбільшого в країні живого символу Вінниці. «Ми, дивлячись на гарну погоду, запросили максимально багато студентів, молоді, танцювальні студії, громадські організації, які долучилися сьогодні. Ми створили флешмоб, створили герб міста Вінниці. Рекорд встановлювали на базі медичного коледжу. Проте до участі долучилися усі вищі навчальні заклади міста і навіть кілька шкіл. Тема флешмобу – патріотична. Аби зафіксувати новий рекорд і вручити сертифікат, до міста приїхав експерт Книги рекордів України, котрий спостерігав за дійством із найближчої багатоповерхівки. Переконавшись, що картинка – точна копія герба Вінниці, він фіксує рекорд і вручає організаторам відповідний документ. «Рекорд! Зображення герба міста до більшої кількості людей. Організатор Вінницька молодіжна рада «Місто Вінниця». «Сьогодні зафіксовано
герб міста Вінниці складений з найбільшої кількості людей. Моя місія полягала в тому, щоб за допомогою оцього прилада, лічильника, перерахувати кількість людей і засвідчити сам рекорд. Усіх учасників організатори закликали робити цікаві фото та публікувати їх у соціальних мережах із хештегом «Вінниця герб». Автори найкращих та найоригінальніших отримують абонементи у спортивні клуби міста. Проте найголовніше у даному заході – не подарунки, а можливість хоча б раз сказати «Вінниця, я тебе люблю». Руслана Ткачук, Андрій Сулима, телевізійні новини Вінниччини. Ми справді дуже любимо своє місто. Воно у нас найкомфортніше та найпрекрасніше. Це всі новини на цю годину. Дякую, що дивились. На все добре і лише приємних новин. У п'ятницю вночі у Вінниці синоптики обіцяють від 12 до 10 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до плюс 15. Опадів не передбачається. Одяг ведучою надано магазином «Краля». «Краля» – завжди якісний жіночий та чоловічий одяг від кращих вітчизняних та закордонних виробників. Тут є усе, що потрібно для справжньої «Кралі» та її кавалера. Краще за квартиру може бути лише нова квартира від концерну «Поділля» 5703-26. Кожна модель BMW підкорює чудовим дизайном, інноваційними технологіями і дарує неймовірні емоції від керування. Преміум-бренд BMW у Вінницькому регіоні представляє компанія «Баварія Центр». У дилерському центрі вам буде запропоновано широкий спектр послуг. Продаж автомобілів та мотоциклів BMW, сервісне обслуговування, продаж оригінальних запчастин, додаткового обладнання та аксесуарів, спеціальні умови фінансування нових автомобілів під 0,01% річних. Також є можливість скористатися програмою обміну вашого автомобіля на новий BMW з доплатою. Запрошуємо вас до автосалону «Баварія Центр». Вінниця, вулиця Лебединського, 19А. Телефон 0432 555 995 та 067 119 94 99. Світ, наповнений можливостями, і модельний ряд BMW є ідеальним вибором. Відповідальність за несподіванки життя бере на себе партнер «Баварія Центр» – страхова компанія «Арсенал Страхування».